Були моменти, коли в процесі спілкування власник каже: так ні, це там в мене там Сталінка, а це там якась Хрущівка. І ти починаєш доказувати, що ні, це теж Сталінка. І знаєте, як я казав, що треба вибудовувати відносини. Ріелторська діяльність – це постійно контроль над тим, що я роблю. Я вибудовую відносини, чи я їх псую. Тобто будь-який спор, навіть по поводу будинка, да, це такий, не такий, це вже виходить в інший бік ситуація відносно спілкування саме в цей момент, коли ми обґрунтовуємо цю ціну. Тобто фото будинку дуже важливо, плюс характеристики цього будинку, да, який будинок, його специфіка, параметри, там, да, стан. Що ми з'ясовуємо? Тобто моменти вказуються такі, де є ціна умовна, там, поточна ціна, да, з якою цей об'єкт був на ринку. Є сенс завжди писати ціну квадратного метра, друзі. По ціні квадратного метра вже можна плюс-мінус реальну картинку десь створювати. Да?